війна війною, а хліб вирощувати все одно треба. Тому що і армію треба кормити, і дасть Бог, закінчиться це все. Треба ж буде відстраювати і ті города розбиті. Робота в сільському господарстві, вона не закінчується. Вона починається з раннього весни і аж до зими, це можна сказати. Там переходимо в стадії, з одної стадії виходимо, заходимо в другу стадію. Це і обробіток, це і посів, це все. Воно входить в цей цикл, годовий цикл. Фермер Володимир Стірус говорить, без перебільшення робота на полі – це його життя. І сьогодні кожен воює на своєму фронті, але всі працюють на перемогу. Війна вплинула на господарство. Вплинула в плані, в першу чергу, психології, в другу чергу – по солярі, по сівматеріалах, по запчастях, по всьому. Тобто це не можна сказати, що так просто. Ну нічого, ми будемо оптимістами, ми надіємося на краще і будемо працювати, як би, щоб не було, а що сидіть, класти руки, ждати, що ждати. Нема що ждати, треба працювати і все. Закінчили з обробкою зернових та продовжують сіяти соняшник. Ну от, ви бачили, сівалка, трактор, комп'ютер стоїть, все точно. Готовиться площадь почви, зготавлюється під посів і сіємо. Ждемо сходів, будемо культивувати. Може бризкати, може будемо бризкати, може ні. Потім будемо збирати, надіємося на урожай. У департаменті агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації повідомили, сівбу ранніх культур ярової групи завершили та триває посів соняшника та кукурудзи. Не буде можливості зібрати озимі на територіях, наближених до бойових дій. Озима була посіяна за планом, частина площ, які потрапили під активні бойові дії, там, які були раніше і зараз звільнені, розмінування. Проходить частина цих площ, буде можливість зібрати, але в штаті проходу техніки, обстріл всього іншого, розуміємо, що врожайність буде не така, як очікують аграрії. Нестача палива в країні на сьогодні ще одна проблема для посівної. Є деяка нестача палива, є питання по вартості, обласних програм немає, на державному рівні міністерство активно працює з даному питанні, питання не повністю вирішено, але що стосується даної посівної, яка зараз триває, більшість господарств забезпечена, але проблема залишається, вона не вирішена. Фермери, чиї господарства розташовані там, де тривають бойові дії, в подальшому в різні способи зможуть отримати компенсації. Це питання вирішуватиметься після закінчення активної фази бойових дій. Нині у відповідному міністерстві формуються та затверджуються методики, за допомогою яких можна буде розрахувати, які втрати аграрному сектору Миколаївщини завдала війна. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.